Вітаю, друзі! Запрошую вас до департаменту Антіокія, що в Колумбії. Тут, приблизно на однаковій відстані від містечок Гуатапе та Ель-Пеньйоль, просто посеред порівняно низинної місцевості стоїть такий ось моноліт. Жителі Гуатапе називають його «П'єдра де Гуатапе». Ну а жителі Пеньйоля, зрозуміло, не визнають цю назву. Натомість мають власну – «П'єдра дель Пеньйоль». Ну а загальновідома назва цієї пам'ятки – «Ель Пеньйон де Гуатапе». Та хай там як не називають цю скелю, вона сама собою цікава з усіх боків. Висота формації від підніжжя до вершини становить 220 метрів. Її найвища точка знаходиться на позначці 2135 метрів над рівнем моря. Період утворення – приблизно 70 мільйонів років тому. Складається Ель-Пеньйон де Гуатапе з кварцу, польового шпату та слюди. Загальний об'єм утворення становить 4 685 тисяч кубічних метрів, а розрахункова маса – 10 мільйонів тонн. Скеля піднімається над невеличким пагорбом на березі напрочуд мальовничого водосховища Гуатапе. На вершині скелі облаштований смотровий майданчик і вежа для бажаючих помилуватися краєвидами. Точно відомо, що моноліт є осередком антіокійського батоліту – місцевого масиву глибинних магматичних порід, що формувалися тут у пізньому крейдовому періоді. Деякі вчені припускають, що Ель-Пеньйон де Гуатапе – більш щільна формація, яка протистояла глибокому вимиванню і вивітрюванню впродовж мільйонів років. Проте є і дослідники, які вважають, що скеля може бути інтрузивним об'єктом на кшталт жерловини або неку. Тобто колись дуже давно магма піднялася в жерлі стародавнього вулкану і застигла у вигляді стовпа неправильної форми. А ще одна група дослідників наголошує, що перша гіпотеза не суперечить другій. І їх цілком можна поєднати. Словом, навколо скелі точаться неабиякі суперечки. Учені ламають списи щодо походження масиву, містечка Гуатапе та Ель-Пеньйоль воюють за належність пам'ятки і навіть намагаються підписати скелю. А тим часом місцеві жителі розвинули тут надзвичайно потужну туристичну інфраструктуру. За незабутнє задоволення, пішки видертися 700 сходинками на гору та помилуватися краєвидами з туристів беруть помірну плату – 20 тисяч колумбійських песо. Це приблизно дорівнює $2. З огляду на потік туристів у понад 200 тисяч осіб на рік, скеля забезпечує не тільки власний захист і утримання, а ще й цілком прибуткове існування місцевим туроператорам. Така ось чергова цікавинка природи. А ними, нагадую, сповнений світ. І я маю що про це розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!